Зеленський є верховним головнокомандуючим, але на днях ми бачили, як в ефірі у штатної пропагандистки Банкової Наталі Мосійчук його і виправдовували, називали, що він сугубо цивільний. Тому таке. Але так, він є вищим керівництвом країни. І знаєте, коли Ваганян прийшов до мене зі своїм кейсом, я віднісся до нього з недовірою. Кажу відверто. Тому що ті речі, які він казав, ну, м'яко кажучи, виглядали навіть при всій моїй при всьому моєму критичному ставленні до Зеленського дуже, ну, якби кіношно або детективно. А потім він почав надавати мені докази. Аудіо, відео, фото. Показував свіфти, показував, куди що йшло, хто з ким пов'язаний. І коли я почав бачити цю всю фіксацію, я почав розуміти, що ну, це вже не казки, не якийсь серіал на Netflix, наприклад, як «Наркос» про Ескобара, а реальна історія, але про Івана Баканова і Андрія Наумова. І я його запитав, а звідки вам все це відомо? Він каже, так я з ними товаришував. Задовго, що вони стали президентом, головою СБУ, всіми іншими. Вони були в мене вдома, ми відпочивали разом, вони були на всіх моїх заходах. А потім сталося найцікавіше. Він мені почав розповідати деякі історії, які я вирішив перепровірити. Тому що так сталося, що в мене є знайомі в тих чи інших структурах. І отут мене вони запитали, звідки ти про це знаєш? Про це не міг знати ніхто, тільки всередині. Я кажу, тож та людина, яка розповідає інформацію, вона всередині цієї організації. Ну, 100%. Ну, так, це правда. Ваганян не ховає, не приховує це. Він був близьким до Наумова, до Баканова. Він знаходився всередині. Вони примушували його, і він приносив ці гроші. Він був в координації з ними. Він багато знав і бачив. Тому те, що він каже, це важливо. Але важливіше, щоб було це не просто послухано, а розслідувано, щоб кожен епізод став причиною для чергового кримінального провадження, розслідування, а далі або підтвердження і тоді звинувачувального акту, або виправдання. І тоді ми всі дізнаємося, що Баканов найчесніша людина, коли як-небудь очолювала СБУ. Це ж так казав йому про нього Зеленський. І тут є один момент. Один, але дуже важливий. Дивіться, Ваганян не боїться з'являтися в мене в ефірі. Ваганян не боїться з'являтися в ефірі ТСК. Ваганян спілкується з західними фінансовими спецслужбами і дає інформацію НАБУ. А скажіть, будь ласка, а де Баканов? Баканов відмовився давати коментарі навіть Радіо Свобода, яке взагалі не українське медіа, а фінансується урядом Сполучених Штатів. Незалежне медіа, але навіть їм відмовився. Але дав коментар «Страна.ua» підсанкційному виданню. Виданню, на яке він повинен був би накладати санкції. Але найцікавіше, що санкції він накладав, як з'ясувалося згодом, за гроші проти тих, кого вказували йому, щоб фактично зняти з них гроші. Так розповідає Ваганян. І найцікавіше, я поговорив з деякими контрабандистами, з деякими обнальщиками, з деякими конвертаторами. І вони мені підтверджуються це. Більше того, люди з бізнесу знають, хто скільки платив. Це всі знали, це була система. Ну так, я був далекий від цього, тому мені було це невідомо. Але всі, хто був поряд з митницею, з контрабандою, з контрафактним виробництвом алкоголю і тютюну, з незаконним ввозом в країну величезної кількості товарів, а також з дахуванням зернових схем і повернення ПДВ, всі вони в курсі цих процесів. Коли Ваганян розповів мене в ефірі, що підсанкційний олігарх Єрмолаєв, в якого був бізнес в Криму, в тимчасово окупованому Криму, платив 5 мільйонів за те, щоб його не чіпали, потім від дніпропетровських знайомих я дізнаюся, що тричі він платив, тричі. І в третій раз, коли він платив, він вже почав переоформлювати. А коли прийшов Малюк, то ніхто на нього йому не пропонував, щоб він заплатив і відмазався. На нього наклали санкції. Це щоб ви розуміли різницю. Так само про інших. Я знаю, вже говорив з деякими людьми, які мені підтвердили зсередини структури, що дійсно контрабандистам поставили тариф. Або платиш, або на тебе накладають.
І, до речі, це підтверджує ще декілька людей, що Баканов просто підписував, погоджувався. Бо історію про санкції за гроші вигадав Акст разом з Наумовим. І переконавши Наумова, що вони зможуть тоді захопити більшу частину контрабандного ринку, а також зможуть фактично видоїти людей на гроші, вони запровадили цю схему. Це не є таємницею. І мене ще раз кажу, це підтверджують. Але, зверніть увагу, Баканов мовчить, нічого не говорить. Тільки один коментар «Страна.UA». Пане Бориславе, Більше чому на ваше бачення так? І чи побачимо ми його, чи свідчення, чи щось подібне уже в процесуальному контексті? Ну і якщо от ведеться, сказав Семен Кривонос, що про повернення Міндіча, екстрадицію з Ізраїля, ведуться перемовини, чи не буде так з Наумовим? Дивіться, Наумова дійсно легше повернути, ніж Міндіча, це правда. Я не знаю, що по Наумову, але в мене є декілька друзів на різних високих посадах в Ізраїлі. Вони мені кажуть, що те, як це зараз проходить від НАБУ, гарантія того, що Міндіч повернеться десь на рівні нулю. Це так, для розуміння. Треба геть по-іншому працювати, і так можна його повернути. І вони здивовані, що поки не звертається НАБУ в тому форматі і не робить тих рішень. Бо тут потрібно не юридично, тут потрібно політично-юридичне рішення. А цього немає. Ну, як мінімум, у Ізраїля і України немає домовленості про видачу громадян. А ще є одна проблема. Зеленський навмисно припинив громадянство Міндіча. То кого видавати? Громадянина іншої держави? Тут треба багато що виправити. Бо зроблено це навмисно, щоб якраз його не видали. Це перше. Друге. По Баканову. Я впевнений, що ми не почуємо Баканова, поки Зеленський залишається при владі. Зеленський особисто поставив Баканова на цю позицію. Зеленський спілкується з Бакановим. Баканов має вплив на Зеленського. Великий вплив по свідченню людей з оточення Зеленського і по свідченню деяких говорячих голів і злих язиків з Банкової. А ще Баканов один з не просто найближчих, а тих, кого поставили на голову СБУ і дали можливість створити це організоване злочинне угруповання. Тому Зеленський буде робити все для того, щоб Баканов нічого не говорив і не свідчив. Тому ще раз кажу, поки не буде політичної волі, Баканов буде мовчати. Я готовий зараз забити на що завгодно, що Баканов зразу після того, як Зеленський програє вибори, поїде з України. Я не знаю, куди саме. Може на свою квартиру на Бейкер-стріт в Лондоні, може в Оман, Катар чи Бахрейн, може ще кудись, але точно це буде не Європа і точно це буде не Сполучені Штати. Тим більше, до речі, для тих, хто забув, нагадаю, що коли був звільнений Баканов, він дуже хотів після цього стати послом у Великій Британії. І британці відмовили Україні в цьому. А зараз ми розуміємо, чому. Тому Баканова будуть ховати від дачі показів. І я сподіваюся, що він все ж таки дасть їх, але для цього треба, щоб в Україні змінилася влада і припинилося телефонне правосуддя, а почалося верховенство права. Пане Бориславе, так що ми побачимо від народних депутатів з цієї ж ТСК от для цього, про те, що ви кажете, справедливість відновилася і процвітала. Що ми побачимо від НАБУ? Щось більш серйозне, чи це знову ж будуть, як ви навели приклад з Ізраїлем і Тимуром Міндічем? НАБУ працює в рамках своїх можливостей і знань, а також бажання. По різних питаннях в них є різні бажання. Давайте відверто, у нас є два НАБУ. Ну, давайте чесно казати про це. У нас є НАБУ, яке контролюється з Офісу Президента, і у нас є НАБУ, яке бореться з корупцією. Це як СБУ. У нас є так само СБУ. Дивіться, у нас є СБУ, яке нищить ворогів України, яке знищує агентурну мережу, яке підриває Кримський міст, яке проводить операцію Паутина, яке робить неймовірні речі, які посилюють країну. А є інше СБУ, де головів департаменту ловлять на корупції, де вони займаються контрабандою, де вони займаються корупцією. Ну, у нас же є таке? Є. У нас два СБУ, фактично, під одною вивіскою. Так само і НАБУ. Давайте чесно казати. До речі, я би дуже порадив деяким людям подивитися, хто з СБУ прийшов до НАБУ, а з НАБУ до СБУ. Теж багато про що говорить. Ну і коли нещодавно антикорупційна мережа «Вежа», якщо не помиляюсь, вказала б на те, як одного з детективів, старших детективів НАБУ,
не пустили на конкурс на митницю через те, що він недобропорядний, і через те, що є сумніви в його, скажімо так, порядності, то що з ним стало? То він повернувся до НАБУ. Ви розумієте? Він і далі займається боротьбою з корупцією, так потужно займається, але от щоб очолити митницю, ні, він недостойний цього, негідний цього. І от мене велике запитання, скільки ще таких людей, які ходили на конкурси, а вони є такі, з НАБУ і САП, їм кажуть, що вони не відповідають параметрам порядності, і вони не гідні займати ті посади, але вони повертаються в ці органи і займаються далі боротьбою з корупцією. Може, тому у нас і проблеми такі. Але давайте є інші варіанти. У нас Гунько, наприклад, дійсно отримав зараз вирок. Ми пам'ятаємо, як Магомед Расулова закрили для того, щоб він допоміг розвалити справу. Він мовчав. Ми пам'ятаємо, як ще одного детектива Гусарова закрили для того, щоб через нього зірвати операцію по Кісілю, який дуже близький до Зеленського і Шефіра, а він мовчав і не дав зірвати. Ви розумієте, у нас є величезний потенціал, але не забувайте, що пан Семен Кривонос дуже близький до Олексія Кулеби, до людини Єрмака. Так, до віце-прем'єра. І також по Кривоносу є багато питань. Ну, там і історія з підкупом виборців, коли він працював на «Батьківщину», і ще багато чого іншого. Тому мене це не дивує. Мене дивує інше, що попри всі протидії НАБУ досягає результату. Їм би трохи допомогти і не заважати, було б супер. Бо, наприклад, з Ваганяном теж не зрозуміла ситуація. Ваганян хоче, щоб йому надали статус викривача. І він готовий ще більше співпрацювати. Але мені здається, що деякі сили в НАБУ цього не хочуть. І точніше, не ті сили в НАБУ, а ті сили, які дають команди от тому крилу, яке орієнтується на владу і Офіс президента. Ну і, до речі, коли на ТСК кажуть про те, що Семен Кривонос зустрічався ще з президентом, мене взагалі дивує. То Артем Ситник зустрічається з президентом, то Семен Кривонос. І все потайки. Мені здається, Андрій що Єрмак же ж, не забувайте, про це говорить Михайло Ткач і «Українська правда». Я ж кажу про що? Ну це ненормально. Ті, хто повинен ловити корупціонерів, зустрічаються з людьми з влади, і від цього стає краще країни, ще ефективність боротьби з корупцією збільшується. В мене все більше і більше запитань. Ще до вас останнє запитання, але тим не менш говорить і пан Ваганян, що нібито і в Наумова, і у Баканова були конфлікти, чи не подобався їм Василь Малюк. І от це теж була така перипетія, типу, щоб його не було, але потім після Баканова він же очолив СБУ, а потім його в кінці ж уже ось не так нещодавно прибрали. Як би ви ці перипетії пояснили, тому що, ну, чи справді був такий іще внутрішньо такий конфлікт прибирати людей, ну, які ж, мабуть, по факту достойні? Дивіться, в мене немає інформації про конфлікт між Бакановим і Наумовим, але в мене є інша інформація. Коли Баканова і Наумова прибрали, то ті люди, на яких планувалося накласти санкції, на них були накладені. Це, мабуть, краща констатація факту. Мабуть, щось заважало. Ну і окреме питання про те, що при Баканові і Наумові ми не чули про операцію «Павутина». Ми не чули про операцію з Кримським мостом, але ми чули дуже добре, як була зірвана операція по відлову вагнерівців. І, до речі, Баканов цього теж причетний. А ще ми пам'ятаємо, як Баканов давав такі поради Зеленському, при яких той відмовив Залужному і Резнікову у запровадженні військового стану напередодні повномасштабного вторгнення. По Баканов, як і Єрмак, казав, ні, війни не буде. Ну, це рівень компетенції, до речі, і багато запитань до того, як вони себе поводили. Ну і, мабуть, же ж варто згадати і пана Кулініча, так? Туди ж, мабуть, до когорти. Пане Бориславе... Будь ласка, про пана Кулініча британці дуже чітко написали, що Кулініч співпрацював це британська преса офіційно писала про те, що Кулініч співпрацював з Сівковичем, і вони допомагали одночасно Сівкович і Кулініч перемогти Зеленському на виборах. В подяку за це Кулініч був заведений в керівництво Служби безпеки України. Це ще раз британські експерти і британські розвідники про це пишуть. А ще вони пишуть, що Сівкович був зацікавлений в перемозі
Зеленського, і саме тому всі ресурси, які тільки були через Сівковича, кидали на перемогу Зеленського. І це теж багато про що говорить.